Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Я бачу, що ви в будь-яких умовах зробите умови. Тобто це звична історія для вас. Ми так живемо. Так, ну що, поїхали? Зараз віддихаємося. Куди ми дивимося, на вас? Так. Якщо кап прилетить вже по барабану, а якщо що, то... Ну, вони зараз ними не працюють чуть-чуть. Да? Для мене було здивуванням, що ви заїжджаєте в день. Вам повезло. Це пожарка бивша? Да. Ми зараз для себе вивели таку аксіому, що ми днем більш захищені, що нас менше видно. Це означає, що у них і впівішки вже нічні є? І багато? Так. Так. Ми не будемо говорити наскільки, чи скільки, чи наскільки. Так. На даний момент противник максимально забезпечений і в FPV, і основна частина в них з ночним баченням. Сьогодні вони відволікаються на події в іншій частині населеного пункту, і вся їх увага зосереджена туди. Там зараз йде теж один з штурмів. Це залежить від того, що ви називаєте серйозним штурмом. Штурми тут проходять кожен день, зранку можуть бути в обід, вечором. Ми завжди готові, ми завжди чекаємо. Не перший день і не перший вже місяць. Тут знаходимося, тому достатньо часу, виконуємо спеціальні завдання з оборони, відбиваємо атаки противника на Часів Яр. Ворога тактика проста, вони малими групами, навіть буває до 1 чоловік, 2 чоловіки, пробують просачуватися до своїх позицій, накаплюються там, і тоді звідти вже формують групи, там 6-8 чоловік, і пробують робити штурмові дії. Наприклад, до лісних масивів по посадкам вони стараються заходити невеличкими групами, закріплятися, окопуються і, відповідно, перебувають там день, другий і потрошки просуватися далі. 6-8 чоловік, так, це невеликі, якщо це один напрямок. Якщо їх 10, то це, соответственно, зовсім друга вже цифра. А вони так і роблять? Тобто йдуть Так. Вони, там, як назвати, такими колющими, прорізаючими ударами пробують, щупають оборону. У них задача тут, наприклад, взяти Часовий Яр під контроль, нове місто. Там є певні будинки, вони мають їх взяти під контроль для того, щоб продовжити наступ на саме місто вже і відбувалися бої в Урбані. Це по класиці, там, де у них виходить, вони там нарощують зусилля і пробують давити більше. Це ефективно з точки зору, там
досягання якогось результату, але з точки зору ресурсу, це їм дається, людського ресурсу, це їм дається дуже дорого. Це є 98-ма повітряно-десантна бригада Збройних сил РФ. Останні дні все ж таки вони почали там застосовувати техніку, танки там по 20-12 там одиниць за один штурм. Були танки, були БМП, були БМД. Вирушили вони з Бахмута, але після цього перейшли на польові дороги. Одна колона йшла по дорозі, а друга колона їхали попри посадки, їхали полем. Тобто вони намагалися з двох сторін взяти нас в кільце. Деяка техніка була підірвана, була знищена ще на підході завдяки нашим ПТРК. Та, яка під'їхала ближче вже до місця, працювали по ній і FPV-дрони, працювала піхота з гранатометів. І в невеличкої групці ворога вдалося зайти в будинок, але успішно їх взяли в полон. Тобто у них були там вже і 200, і 300. Я правильно розумію, це один з самих серйозних штурмів був, тобто саме задіяння? За час нашого перебування, нашої ротації тут, так, це був самий серйозний. Але техніка, в принципі, в них добре горить, палає, так сказати. В нас слідуючий день ще був у нас один штурм. Їм навіть вдалося проникнути на територію застройки, і там уже ми з ними допрацьовували. У них була задача закріпитися, зайняти позиції в одній із застройок, до якої вони під'їхали, і там уже їх зустрічали вогнем, знешкоджили техніку, були взяті в полон до відділення противника, які практично вони вже здавались, тому що в них варіантів вибору не було. На даний час вони не закріпились взагалі ні в одному будинку, і взагалі в Часовому Ярі противника немає. Розвідка в першу чергу і працює, щоб виявити ці накопичення сил. А так, на даний момент в районі, як і тут, так і в других районах, проводиться повністю весь комплекс оперативно-пошукових дій, розвідувальних дій, і дій по обороні також. На даний момент штурмових ще не було, ми працюємо від оборони, але все може помінятися в будь-який момент. Раніше були колони по 100 одиниць, по 60 одиниць. Зараз колона – це 2-3 одиниці, це теж колона. Угу. Тут треба відталкуватися від того, яка кількість в них. Але вони ж наче роблять висновки, вони ж теж наче вчаться в цій війні. Чому вони ще до сих пір колонами, як такі? Роблять, немає другого способу
захватити, да, щось, як не накопичитись і не зробити різкий ривок і різкий. Ну, немає його просто. Ті попитки накаплюватися, які вони роблять по одному, два, три, вони не знаходять вирішення їхніх проблем. Якщо там хтось думає, що тут йдуть танки, рядом йде піхота, там штикові атаки, тут такого немає. Це зовсім друга війна, це 20 уже століття перше, це більше дрони. Ми ж якраз і вертаємося до того питання, чому ми не менше стали працювати ночі. Тому що засоби виявлення в такій кількості, що там нам приходиться міняти і передивлятися свою тактику до ведення бойових дій. Дрони, я вважаю, що це є найбільше. Наприклад, у нас найбільших поранених осіб це є від саме FPV-дронів і саме від скидів з дрона. Якщо від артилерії ти можеш сховатися, тут є ще де ховатися, є укриття, то від скидів трошки важче якось ухилятись, коли ти особливо десь знаходишся на відкритому просторі. Також і FPV, також, якщо тебе воно замітило, може залетіти за тобою і в квартиру, в будинок, в під'їзд. Сука, FPV-шка. Йдемо. Тут буквально кожні 10 хвилин ворожий FPV летить весь час. Я перебував на такій точці, якраз де в них проходить дорога FPV, коли не злітають часів яр. Тобто кожні 10 хвилин, мабуть, швидше їхні ворожі FPV залітає і вже шукає собі якусь ціль, вибирає. Так. FPV-шку чула, по-моєму, десь тут крутилася. Це ж такий противний звук. Під'їзд. Ходіть під'їзд! Оля! У них постійно тут висять їхні мавіки, їхні зали, суперками, зараз у них вже є також орлани з ланцетами, зали. Тобто постійно вони моніторять і стараються теж вбивати як нашу логістику, так і нас самих. Я почула, я сховалася. Вона десь там зараз залетить, зараз зрив буде. Це був FPV-дрон. Саш, ти писав? Ну, не побачив, судячи всього, мене. Він пролетів наді мною. Ну, у них може бути, так, у них є деякі є погана камера. Я, слава Богу, була над деревом. Я просто обійшла мимо дерева. Ну, він тут прям так собі Так, так він, я ж кажу, він наді мною пролетів. Це було стрьомненько, якщо чесно. Він же ж крутився тут, ми чули його звук. Він, видно, десь там літав. Ну так, він собі шукав якусь тут. Він знає, що тут по будинкам теж сидять, і вони собі час від часу, він десь залетів, походу, в цей будинок. Слухайте, от бачите, ми з вами поговорили про FPV-дрони. Оце і отака от і найбільша небезпека, так? Ну так, від нього важко втікнути. Задача стоїть, задачу ніхто не відміняв для них. Вони працюють, пробують досягти тої мети, яка перед ними поставлена. Немає значення, чи це сьогодні, чи на завтра. Задача не розписується на сьогодні. Задача стоїть зробити. Ну тут, слава Богу, зелень. Оце зелень рятує. Та укриття будь-які. Там чи в новому частку пересуваємося весь час між будинками. Бо десь так попасти, він тебе може вбити легонько. Війна йде до того. Війна технологій.
Весь час придумують все, щоб чим легше було тебе вбити. Вони стараються, є можливість, кидають бронетехніку, йдуть вперед силами. Питання, за що вони борються, це друге питання. А те, що вони працюють і йдуть, так. А яка у них мотивація? Ви кажете, є люди з мотивацією. От що вони кажуть, яка мотивація? Ну, мотивація різна. Є фінансова мотивація. Я 2 машины разбил, Шкода Октавия и Volkswagen Polo. Просто ребята терпели, если терпели бы, я бы выдавал потихоньку. А здесь им срочно надо было денежку. С Санкт-Петербурга, когда поступаешь, заключаешь контракт, 500 тысяч, через месяц выдают. Это подъемный или как? Да, подъемный, это губернаторский. А сколько вы были должны? 1,5 ляма. Є прямо от кажуть, я там військовий, для мене там армія це моя заробітна плата, я воюю, давав там присягу там, і так далі. Це тут хоча б чітко щось є зрозумілість. Штарми, тобто зеки, це взагалі в них мотивація там вибратись з тюрми для того, щоб іначе він відвоює, його потім там відпустять. Я розумів, що я вийду і все, у мене життя кончена. Ну и думал, как бы, а здесь судимые снимают. Через полгода домой. Ми говорили, спілкувалися. Ми узнавали більше інформації, яка цікавить нас для подальшої роботи, для постановки своїх задач для своїх підрозділів. Все, що нам потрібно було, ми з них узнали. Коли є час, то питаємо все, просто цікаво розкрити взагалі цих персон противників. Да, це додатково, це противник розкривається, там по протоколу йде допит. Але коли є час просто поспілкуватись, зрозуміти, що в нього всередині, то питаємо різне. Я шел как миротворец по медицину вывозить. Много слышал там раненых, много слышал там убитых, много слышал, что вот с передка не могут вывести и все такое. Є люди, зрозумілі мені там якось там з якоюсь більш-менш мотивацією. Це рідкість, але є ті, хто, мабуть, викликають мінімальну повагу як противник, все ж таки є й такі, але в більшості це тварини. Вони як стадо, да, не розуміють ні цілі, нічого, і просто їх там відправляють, вони йдуть. Коли потрапляють в полон, з ними взагалі нема про що поспілкуватись, тому що люди взагалі не знають там 5+4 там, або там скільки населення там Росії запитати. Там. Ми любимо запитати, який курс долара. Вони кажуть, я ніколи долара не бачив. Яке тут плюс-мінус співвідношення сил, на вашу думку? Маленьке до великого. З артилерії у противника тут перевага. Скоріше за все, з FPV також є якась певна перевага. Слухайте, якщо чесно, в мене до сих пір ноги трусяться. Таке. Чи ви ще щось хочете? Так, треба ще дознімати, але після цієї FPV-шки, чесно кажучи, у мене бажання. Та теж, так. Скити не чути, це дуже нехороша історія. Що касається наших сил і засобів, то я залишу їх в тайні, а скажу, що рішучості нам хватить надовго. Як тільки ми сюди зайшли, зразу війшли в роботу, почав працювати наш штаб, почали працювати наші хлопці на самих позиціях. Всі позиції перекриваються, завжди ведеться спостереження з дронів, спостереження особового складу 24/7. Тобто ворога ми стараємося не підпускати. І я думаю, допоки ми тут, окупанта в місті точно не буде. А, була інформація, так? Я думаю, що Так вони тут постійно у вас, наскільки я розумію. Так. Вони тут зараз окупацію використовують, вони садять пивішки на будинки. Наприклад, як бачу, тільки як ми десь пересуваємося, ми їх не чуємо. Він зразу в будинку злітає і в нас залітає. Це було стрьомно?
Я знаю, тому я прийшов за тобою. Так як було в Бахмуті, вони вже не йдуть. Тут можуть, в принципі, за день по одній людині йти. Тобто одну відправляють людину саму, потім одну, потім. Вони там, хтось там 50% дійшли, 50% там загинули від FPV або від артилерії, накопились, потім намагаються зробити якісь мінімальні штуки. У них нічого не змінилося, по можливості вони просто стирають з землі всі населені пункти. Як тоді тримати оборону, якщо часик стирають? Як тоді тримати оборону? От в тих, як би їх назвати правильно, місцях, де це можна ще робити. Як правило, це ми цепляємося за рельєф на місцевості. Тут Донецька область, Луганська область, як правило, це не степові зони, більше гірські, лісні. Тут можна працювати довго і плодотворно. Щоб перемагати противника в військовому мистецтві, це потрібно розгадати його плани. Хто, як не підрозділ розвідки, головного управління розвідки, хто, як не ми, буде знати першими, що планує противник, і розгадаємо. А ми так і працюємо. Ми розвідуємо, дізнаємося інформацію, розуміємо замисел противника, відбиваємо його атаку, тому що ми вже розуміємо, як він буде працювати. І в цьому є певний ефект. У нас достатня кількість людей, щоб працювати, виконувати задачі, які покладені на наше управління. Працюють люди по цим задачам. Є у нас також штурмові підрозділи, які відпрацьовують задачі штурмового і оборонного характеру. Плюс паралельно з цим підрозділи Збройних сил України, котрі працюють з нами в смузі, вони тим самим отримують певну мотивацію, вони розуміють, що противник це такі ж люди, тобто люди, котрі вони теж там вмирають, вони теж можуть якось неправильно щось планувати, у них теж може щось не получатись. Не треба вірити в якийсь там міф про Другу армію світу, про таких, що Росія це якась там велика ресурсна армія, проти котрої дуже важко воювати. І ще ми будемо воювати, мабуть, довго. Це, мабуть, не секрет. Але, в принципі, можна перемогти, просто якщо є консолідація, є мотивація, є розуміння, що ми перемогти можемо. Часів Яр на замку. І все, що туди проникає, ми тільки не знаємо їх фамілії, але кількість пальців на їхніх руках. Треба тримати Часів Яр, тому що це, в принципі, певна висота. Взяття Часового Яру дає такий оперативний простір для противника, і противник зможе набагато швидше вже підійти до Краматорсько-Слов'янської агломерації, до цієї всієї, якщо вони будуть Часів Яр. І тоді ми розуміємо, як тільки ми втрачаємо Часів Яр, вже мирним, наприклад, Дружковка, Константиновка вже не будуть. Я би не прив'язувався до землі. Да? Ми зараз десь відійдемо. Ми відійдемо, знайдемо більш вигідну позицію для защити. Але ми стоїмо
з тої позиції, що ми цінуємо своє життя, цінуємо життя своїх солдат. І я би радив вам, не знаю, радив, чи просто послухайте мене як журналісти, не робіть там з якогось квадратного метра, кілометра паніки. Її немає. Можливо, там була просто рівнина, і стояти там – це значить потеряти більше наших побратимів. Ми відійдемо лучше назад, зробимо шаг назад для того, щоб нанести, скажімо, другий удар. Для утримання часу яру потрібно мотивовані люди, також потрібно озброєння, підтримка артилерії. І я думаю, нам все вдасться спільними силами. Ми воюємо не для показників якихось, ми воюємо не для тих чи інших державних діячів. Моя думка, я особисто з 2018 року безперервно практично на фронті воюю за свою державу. Ключове питання для нас – це наша сім'я, наші родини, наші діти. Тому що якщо ми зараз не візьмемося разом до спілки боронити нашу державу в даний час, в даний момент, в даній ситуації, просто вони будуть в наших домівках. І немає значення, чи це буде у Львові, чи це буде в Тернополі, чи це буде в Івано-Франківську, чи це буде в Ужгороді, чи це буде в Сумах. У нас війна не обмежується Донецькою або Луганською областю і не обмежується цілями, про які заявляє Росія як держава-агресор. Їхня ціль – повністю заволодіти нашою державою. Тому я б хотів звернутися до всіх. Не треба боятися. Все, що необхідно, ми поможемо, навчимо. Всі, хто знає, всі, хто вміє, всі, хто мотивований. Просто нам треба взятися разом і йти до перемоги. Інакшого виходу в нас немає. Ми поможемо, ми навчимо, як воювати. Не треба ховатися по домівкам, тому що вони прийдуть на наступний день, вони прийдуть до вас. В підрозділі я вже десь близько 1,5 року. До цього служив у 80-й десантно-штурмовій бригаді рік часу і пізніше перевівся собі сюди, вже в Артан. Я проходив базову підготовку в підрозділі, яким підрозділом, допустимо, користується жестами, як ми працюємо в парах, як ми працюємо по урбану. В ДШВ по-своєму важко, тут є по-своєму важко. Тут є трошки більше часу для відпочинку, тут більше часу дається для тренувань, але коли тобі поступає задача, ти обов'язково мусиш її виконати. В тебе немає кроку назад, мусиш зберегти особовий склад і максимально виконати поставлену задачу. Які люди вам потрібні? На даний час нам потрібні будь-які спеціальності, будь-які фахівці, які можуть робити те чи інше. Не ставиться питання про те, що нам потрібно зараз вже негайно тільки штурмовиків, чи нам потрібно тільки мінометників. Якщо людина мотивована, вона може прийти і допомогти, чим вона може. Ми навчимо і виберемо для неї ту спеціальність, де буде в неї виходити краще. Якщо говорити грубо, мікроскопом цвяхи ніхто забивати не буде. Скільки ви в Кракові? З першого дня, з першої хвилини, години заснування в Кракові. Так, це коли було, скажіть? Це було офіційно 24 лютого о 5 ранку. 22-го року? Так, звісно. Тобто в перший день Великої війни? Так, звісно. Ми зібрали людей своїх, були точки, де ми збираємося, зібрали людей. Я з Луганська сам. Коли виїхали? 10 років вже. Війна в 14 років. Також Азов, війна. Ви в Азові були? Так. І, в принципі, своєю компанією, своїми ветеранів ми заснували Кракен. В Харкові Кракен був заснований.
Раніше це було просто там підрозділ більше акцентований на піхоту. Зараз все ж таки ми намагаємось вже перекладати на іншу частину вагів, і все ж таки у нас там FPV більше розвивати, артилерія, танки. Мабуть, на другу половину 22-го року в нас вже було багато стільки трофеїв, там харківський контрнаступ і так далі. В нас було затрофейно 21 танк був затрофейний. Тобто, в принципі, на той момент нам держава, ще ми не отримали від держави ні одної єдиниці танків, але все було це трофейка. Т-80, БВМ, в принципі, Т-72 і Т-80. БВМ. 90-го не було, 90 були знищені. Скільки Кракен чи звільнив, чи допоміг звільняти Росію? За весь період, якщо брати про звільнення населених пунктів, саме це 27 населених пунктів, включаючи великі такі міста, як Балаклея, як частина Куп'янська і так далі. 24 числа, 4 утра, я вже стояв біля Вилкова. Добровольцем? Так. А як в ГУР потрапили? В ГУР попадають по відбору, так сказати. По відбору і, як правило, тебе должен знати хтось, хто має дотичність до головного управління. Тому що я так розумію, що в перші дні війни не було можливості проводити весь комплекс заходів по підбору по тим критеріям, які раніше були в ГУР. І ми працювали, виходить, як знайомі, добрі знайомі, друзі мої працюють. І тому я був одним із кандидатів, які попали. Починаю з 2000 року, оскільки після військової служби в мене не було за ці роки такого моменту, щоб я не був дотичний до зброї, до охоронної діяльності. Я займався охоронною діяльністю за межами кордону. Це було супроводження фізичних осіб, також супроводженням займалися на морі. Є там, якщо ви знаєте, такі там на ім'я нарицательне сомалійських піратів працював якусь частину там. А так працюю, я є співвласником охоронної фірми, декількох ще фірм. Це в гражданському житті, а зараз я співпобратим нашого мультипосту. Дома. Дома. Ще трошки. Дома. Все, займи. Готові! Не бачу на поле. Пісь. О! Печи виборах, вірно. За ці 2,5 роки війни, Великої війни, де вам найважче було? Особисто? Дома. Поясніть. Дивитися на те, як наші люди приймаються. Ми ж вже 2,5 роки не можемо видихнути. Ця напруга, яка там є, і ось так. Чувствується в собі, я чувствую, що вона затягнулася, всі це розуміють. І знаю, що на даний момент потрібно нам всім знайти в собі сили і признати, що вона може ще тягнутися, ця війна. І довго. Так, і довго знайти в себе сили і все-таки довести всі свої дії, кожен на своєму місці, хто де може, хто як це бачить, але довести все до логічного кінця. У нас нема куди відступати, за нами вже наші рідні і ні кроку назад. Набери. Давай. Давай перший день, проходь. Добре, давай так.
Я не вважаю, ви назвали 2,5 роки, я навіть задумався. Ну, да, мабуть, пройшло вже. Ну, яка може бути втома? Від чого втома? Від війни, від фізичних, від У мене за спиною є родина, в мене є діти. Якщо я буду втомлюватися, то що буде з ним? Я своїм прикладом показую їм, як потрібно працювати до кінця, і надіюсь, що вони для себе візьмуть цей урок. Також хтось, можливо, хтось з друзів, там, хто ще не оприділився чи не знайшов цієї мотивації. Моєї мотивації хватить на іних теж. Куди його ставити? Сідаєш назад, садиш його. О! Давай! Поїхали! В нас земля одна. І, на мою думку, навіть не важливо, в якому ти підрозділі воюєш, треба захищати свою землю. Так, в нашому підрозділі це почесно, тому що ми виконуємо такі функції, які не виконує ніхто. Ми виконуємо такі задачі, які не виконує ніхто. І навіть для самого себе потім в майбутньому сміло подивитися в очі своїм дітям і сказати, що я робив то, що не робив жодний військовослужбовець чи жодна людина, яка там до того, що мені навіть не знаю, чи я зможу про це розказати, які я функції виконував в спецпідрозділі. Це дійсно почесно. Ми знаходимося в Часовому Яру. Ну от, власне, все, що тут відбувається, ну не все, але ви можете почути. Місто зруйноване, його руйнують, доруйновують дуже багато FPV-дронів, дуже багато скидів. Тут потрібно дуже-дуже обережно ходити. Такі багатоповерхівки, це все, що від них залишилося, їх просто випалюють. Дуже потрібно слухати небо, тому що тут постійно працюють FPV-дрони і скиди ворожі. Артилерія теж практично не замовкає. Така ситуація 24/7. Чуємо, здається, FPV, будемо зараз тікати. Ну, мотивація яка? Наші люди мотивовані самі по собі. У них є сім'ї, у них є друзі, побратими. Це один общий організм. У нас наші жінки спілкуються між собою. Діти по можливості, якщо це проживають на одній території, також зустрічаються. Тобто ми не як підрозділ, ми велика сім'я. От так. Мотивація наша, це наші родини. Зібралися ми разом, щоб відстоювати не тільки там інтереси держави, а й в першу чергу сім'ї. Коли цікаво, ви зможете розказати, які задачі ви виконували? Я сподіваюся, що ми всі до того доживемо, і після перемоги настане той час, коли можна буде це розказати. Каб, я так розумію. Під ноги дивись. Так, да, це був каб, швидше сон, але давно. Давно, так. Да. Як би ви, вашими словами, охарактеризували цих два підрозділи? В межах країни, в межах війни, що вони таке, ці два організми, Кракен і Артан? Я би назвав їх такими локомотивами, які можуть потягнути за собою ті вагони інших, скажімо, сил. Ми йдемо вперед, для нас немає задачі, які б були не виконані, чи складних задач. Ми йдемо до останнього, але завжди думаємо про людей. Люди це відчувають, люди це знають, і ми працюємо. Отакий напис ми зустріли в Часовому Яру. Ви знаєте, на жаль, краще і не скажеш. Вони стали сильнішими в ці 2,5 роки? Ну, сила вправді. Я не розумію, чим себе мотивує солдат противника, крім того, щоб помародерити. Просто не розумію.
От, що може бути в них поміняти, якщо у них ціллю стоїть зайти і щось винести. Ну, яка може тактика бандитів. Сьогодні ніч, це ми тут зняли квартиру, я туди їду там, прийняти душ. А сьогодні я зараз лежив розкладушку, ліг, і мені неудобно, бо що я розпрямився. Доводилось не спати і 2-3 доби. Тобто залежить це від тактичної обстановки і від того, як ворог веде себе. Я просто знаю, з ким можна їхати. Я згадала, що ви казали, що ви 2 години в добу спите. Ну, буває більше, буває. Ну, в основному, так, це 2 години, 2-3 години.